Да, я все пропустил. Ну, блин, за 15 ступеньки сделали, конечно. Нормально. Тоже да, вроде все. А, не, оно наше, бля. Где? Все. Вчора о 6 ранку в назначений населений пункт було прилетіла ракета. Було пошкоджено 28 будинків, з них 3 гарно пошкоджено, то вікна, двері, криші трошки. Тут найбільше постраждало 2 будинки, це дідуся і сусідів. Зараз відновлюють, допомагають, сусіди відновлюють, зараз накриємо брезентами. Завтра, ми думаємо, приїдуть спеціалісти, подивляться, скільки треба замінити балок і металочерепицю чи профілем будемо накривати. Було роздано всім, у кого забиті вікна, плівка, брезенти, у кого криша пошкоджена. Ярослав, так близько не ставай до ями тої. Ну, я потім як я тебе витягну? Це мені бути дуже великий метеорит упав. Диви, який полетів до книжці, там показує, що яма була меншою.